Класс. Golden time. Класс. Тут еще пленочка сверху, чтобы не поцарапалась. Вот. Боже мой, какая красота! Какая красотища! Дуже дякую за те, що запросили мене на участь в такому прекрасному конкурсі. І я зовсім не думала, що отримаю гран-прі і перше місце. Дуже вдячна вам. Це велика радість, велика честь для мене, велика несподіванка. Дуже рада. Дякую.